Цілий тиждень задушлива спека, а вже з неділі подекуди проливні дощі. Вже з самого ранку цього тижня потужна буря накрила і Перечин. Буря у Перечині, 19 липня, ле як з відра. Мінливу хмарність, дощі, грози та сильний вітер синоптики прогнозують і на найближчі три доби. Протягом тижня ми очікуємо вплив циклонічної активності, тому передбачаються короткочасні дощі 20 та 21 липня, в день грози, подекуди сильні зливи в окремих пунктах град. На рахунок небезпечних явищ, окрім граду, під час гроз місцями шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, а також вночі та вранці подекуди в горах тумани. А з 23 липня синоптики передбачають посилення антициклону, тому дощі припиняться. На рахунок температур вони понизяться в день до значень 19-24 тепла, в горах подекуди до 20 тепла, а вночі 9-14, на високогір'ї до 6 тепла. І до кінця тижня значних змін температур не очікуємо. А чи повернеться спека в область, синоптики знатимуть ближче до вихідних. Наразі ж на кінець тижня у частині Закарпаття прогнозують підвищення температури до 30 градусів.